Рятувальники негайно виїжджають на Хмельницький речовий ринок. Тут палають гаражі в кооперативі «Проскурів». На третьому поверсі сильні задимлення. Одна людина не встигла вийти з приміщення. Четверо людей врятувалися від пожежі на даху. Це легенда умовної пожежі спільних навчань, які відбулися в Хмельницькому. Першим відділенням було здійснено прокладання магістральної лінії та робочої лінії на третій поверх. Було здійснено розвідку на поверсі та виявлено постраждалого. Після чого доповіли керівнику гасіння пожежі і провели його евакуацію до карети швидкої допомоги. Після евакуації потерпілого повернулися до розвідки, виявили в 304-му торговому кіоску загорання та приступили до гасіння пожежі. Під час навчань перевірили координацію дій вогнеборців, поліції, медиків екстреної медицини та енергетиків. Відпрацьовувалися питання щодо евакуації людей, які попали в умовну пастку під час виникнення пожежі. Мета навчань досягнута, навчання пройшли максимально наближені до умов реальних. На випадок надзвичайної ситуації на території кооперативу є насосна станція та запасні джерела живлення. Фахівці служби порятунку перевірили готовність систем протипожежного захисту. Ірина Аріон, новини міста.